Біля причалу збираються волонтери із собаками. Найменші у відкритих вольєрах, старші бігають на майданчику. Ксенія привела Весту та малюка. Це Веста, її покинули в Соляних в одному з районів. Її сестричку. Сестричку ми прилаштували. Вести поки не можемо знайти родину. Жіночка дзвонить нам ночі, що їй в общежитті хтось викинув двох крошок. У нього є ще сестричка. Не сестричка. Не знаю. Да, ну, двоїх, отаких маленьких. Вона вже взяла у нас собачку, говорить, а этих теж жалко. Ну, ми теж поїхали, забрали, але діло в тому, що вони одразу стали боліти, у них забитий желудок. Сестричку її прооперували. Ксенія говорить, що після одужання собак їм також шукатимуть господарів. Тару привезли з Торецька волонтери. Марія, в якої цуценя перебуває на перетримці, розповідає її історію. Вона була евакуйована разом з мамою. На жаль, в їхню хату, де вони жили, прилетів кап. І залишилися тільки вона і мати. Собака вона вдома в нас зараз. Люди загинули, яких вони були. Лариса та Ірина роблять пробний вигул трирічної Баффі. Вже кілька подібних виставок їй не можуть підібрати нових господарів. Цілеспрямовано, так. Чому за собаку обирати? Тому що у нас була собачка, я вже довго жила і не стала. Я хочу собачку. Через кілька хвилин Баффі їде з новими господарями додому. Оформлюють документи і на тримісячне цуценя, яке обрала для себе Єлизавета. Вона мене вибрала. Вона просто подивилась на мене своїми чумними очами. А ще вона любить обійматися. А я теж. Ми ідеально підходимо друг другу. Волонтери пригощають відвідувачів стравами з баклажанів. Працює лотерея, в якій за донат можна отримати приз. Організаторка заходу Людмила розповідає про присутніх собак. Собаки, які на майданчику, вони оброблені від паразитів, вони вакциновані, підлітки і дорослі собаки стерилізовані, чіповані. Ми чіпуємо їх прямо на майданчику і одразу оформлюємо на господаря. Виставка прилаштування тривала 3 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.